давайте я вам покажу, как это до кордонів. А давайте посмотрим, как это до перемоги. Разве эти дети заслужили быть сиротами? Разве эти прекрасные мужчины заслужили даже не дождаться своего 30-летия? Самый сок, самый цвет нации, которым бы жить и жить, растить детей, радоваться каждому дню, быть счастливым, любить своих жен, своих матерей, путешествовать, смотреть на мир. Это стоило кордонов, к которым мы так и не дошли. Это стоило куска земли, когда ребенок тянется к фотографии отца, но отца уже нет. А мы все приближаем кордоны. Ну, кто из Лондона, кто из Штатов, кто из Европы. Оттуда кордоны кажутся все ближе. И победа, знаете, кажется такой достижимой, такой недалекой. Вот она, цена победы. Новость хорошая подлетела. ДБР розпочало справу по поводу коррупционного момента. 45 миллионов долларов. Нормальная хуйня. Евгений Дикий. Помните такого? Такой почти маленький пассажир, килограмм на 300, который вещал, кто такие ухилянты, хотя по сей день нормальной трактовки слова дают только эти, которые сами отмазываются. Но то полбеды. Рассказывал, что ухилянтам же там нельзя срать, спать, вообще чуть ли не жить и выходить на улицу. А сам бабосики взял на изучение пингвинов. Но походу раз ДБР взялось, то нормально изучил. Теперь надо брать всей страной, скидываться на бронежилет, вон на него попробуй еще найди такого размера. Ну и берет отряд пингвинов и показывает, как надо жить. Вот вышли недавно. Где живете? Что делаешь? Делаете. Извините, а как вас зовут? Да, можно какой-нибудь жетончик, еще что-нибудь. Как я могу к вам обращаться? Мы работаем по приметам, девушка. Ага. Начнем с этого. Как вам обращаться? Да. Что да? Ну и как вас зовут вообще? Кто Я вы? представился, старший Жахнут. Ну, можно? Удостоверение, еще что-то. Успокойся, молодой. Успокойся ты, понял? Ты что, дурак, что ли? В смысле дурак? А почему ты со мной? Ты что делаешь? Что, неадекватная, что ли? Да? Понял, да? Дорогие мужчины, приближается 8 марта, не ходите покупать женам цветы. Сейчас будут облавы возле всех цветочных магазинов. Они будут прятаться как крысы и выжидать на свою добычу. Поэтому не надо нам приносить цветы. Вы лучше останьтесь живы, а мы без цветов уж точно обойдемся. И мне только вот хочется задать вопрос ихним женам. Как они живут после того, как он приходит с работы и рассказывает, или не рассказывает, но она же догадывается, сколько этот душегуб погубил жизни. Здесь, короче, за мужиком ТЦКшники гонятся. Он вот так вот бегает, тут уже круги наматывает. Он уже устал. Бежит, он пересыпается. Ой-ой-ой, сейчас собьют. Ой-ой-ой. Я не розумію, хто Робін Гуда прийняв на роботу в ТЦК. Скільки можна оце забирати повістки в багатих і роздавати їх бідним? Ну як так?
В цьому ж є своя межа. Мобілізація – це не про добровільно. Все-таки елемент примусу, він повинен бути. Тобто мобілізація – це не про те, чи хочу, чи не хочу. І саме на ТЦК та СП, на жаль, покладені ці функції все-таки примушувати людей виконувати свій військовий обов'язок. І взагалі ТЦК та СП не повинні були, в принципі, займатися тим, аби виходити на вулиці. Цього всього могло просто не бути, якщо б громадяни просто самі приходили в ТЦК. Знаєте, ніколи не засуджував ті, хто не воює. І от знаєте, хтось каже, а де ж патріотизм? А я відповім, де він. Де його взяти? З кого брати приклад? Із депутатів, із офіцерів вищого складу, які тільки можуть надавати накази, а самі ніколи навіть і в окопі не сиділи. Чиновників, які грабують нашу державу. Чи з якогось артиста, який придумав під час війни якусь пісеньку, заспівав і йому Героя України дали, бо вона розлетілася, да, там по всім соцсетям. А хлопцям, які по півроку сидять в окопах, їх навіть додому на 10 днів не відпускають. Упирі у ті штабні. Що вони роблять, коли хлопці приходять інвалідами? То довідки не так сформулюють, то ще в них щось, то не вовремя її дадуть, і на цьому ні виплат, нічого хлопці не бачать. Адвокати, військові, вони себе так називають, які безкоштовно помагають, аж просто безкоштовно. Де, скажіть, з кого взяти приклад патріотизму? Тебе звільнили по інвалідності, та влада плювала на тебе, вона навіть і не вспомне, що ти такий був і воював. Принижуємо тих хлопців, які зараз просто, не воюють в тилу. Називаємо їх ухилянтами. Вони ж бачать відношення влади до військових. З цього роблять якісь висновки. Друзі, будьте дуже уважні. Зараз людей затримують на вулицях, доставляють ТЦК. І саме головне, що навіть якщо людина з якихось причин відмовляється проходити ВЛК, то зараз ТЦК вже, не боячись нічого, підробляють ці ВЛК, дуже часто підробляють. І таких людей мобілізовують. Що я хочу сказати? Я хочу ще раз сказати, нагадати шановним ТЦК і шановним громадянам України про те, що є 402 наказ положення про військово-лікарську експертизу, де зазначається, що при проведенні ВЛК потрібно здавати загальний аналіз крові на ВІЛ, на гепатити, А, С, Б, будь-які. Крім того, флюорографію проходити та пройти мінімум 5 лікарів. Того, зрозумійте одне, ті, хто фальсифікують такі ВЛК, ті, хто проводять їх без заходу людини, якщо у вас нема доказів, що людина здавала кров, якщо у вас нема доказів, що людина здавала інші аналізи, то такі люди, якщо в відношенні них були порушені такі вимоги, такі люди можуть звертатися до Державного бюро розслідувань, також прокуратури та поліції. Депутати вирішили пересадити, мабуть, всіх ухилянтів, тому що в Верховній Раді зареєстровано законопроект 13014, відповідно до якого судам хочуть заборонити застосовувати статтю 69 та 75 Кримінального кодексу при призначенні покарання. Що це означає? Це означає, що пом'якшувати покарання ухилянтам, а також замінювати реальний строк відбуття покарання так званим умовним, судам заборонять. Яка зараз ситуація? Коли там, наприклад, особи ухиляються від мобілізації, їм призначають покарання і, відповідно, замінюють його іспитовим терміном. Зараз хочуть цю можливість прибрати. Ну, відповідно, самі розумієте, що люди будуть сидіти. А це дуже велика кількість людей. Зараз дуже багатьох людей взагалі мобілізовують навіть тих, які мають законне право на відстрочку або були виключені з військового обліку. А після того, як Трамп зупинив допомогу Україні, я думаю, що ця дика мобілізація значно посилиться. Чому так відбувається? Можливо, є якийсь дзвінок, можливо, є якась команда стосовно того, щоб посилити Збройні Сили України. Але чи законно це? У нас рабства немає. У нас демократичне суспільство. Коли люди хочуть поїхати, їм потрібно поїхати, вони можуть собі це дозволити. І це нормально.